Спонсор показу «Інфлюцит». Час перемагати застуду. Українські спортсмени на вихідні не відпочивали, а пахали і нам радість дарували. Далі мрія поета. Переможні новини спорту. Доброго ранку. Українські тенісистки влаштували справжній хардкор імениті збірні Австралії. Перед матчем Кубка Федерації проти семиразових чемпіонок турніру «Австраліюк» українки вибрали покриття «Хард». Хардкорт та ще й заморозка очікували заокеанських гостей у Харкові. Незвиклі до морозу австралійки, наче діти, перед матчем купались в харківському снігу, радіючи заморській дивині. Окрім натуралізованої росіянки Гаврилової, яка тільки недавно втекла з холодної Росії до теплої Австралії, і коли її закидали снігом, навіть жартома пригрозила, що не вийде завтра грати. Жартома не жартома, але саме лідер австралійок потім і виглядала якоюсь відмороженою. Гаврилову розгромила і Світоліна, і Цуренко, яка її вдвічі нижча в рейтингу. Світоліна переграла і Ешлі Барті, і виграний гостями парний поєдинок їм нічого не дав. 3-1. Від гарячої гри українок Австралія розтанула, наче весняний сніг. Наші виходять у плей-офф першої світової групи. Харків'янка Світоліна зізналася, що її здивували переповнені трибуни, скільки було дітей, і вона так хотіла виграти вдома, що їй це навіть наснилося. В Запоріжжі випускають такі мотори, що краще їх не заводити, бо якщо вже завели, знайте, вони не зупиняться. Запорізький мотор як завівся в гандбольній лізі чемпіонів, так ніхто його й не може вимкнути. Напередодні мотор виграв 6-й матч поспіль. Тепер у Данії в місцевого Хольстебро 30-28 і вийшов плей-офф. А от далі, як то кажуть, приїхали. Плей-офф на мотор чекає французький Монпельє, в якому грають четверо чемпіонів світу. Мотор заглухне чи його глухнуть французи від ревіння мотору, побачимо вже 4 березня в Харкові, де відбудеться перша гра плей-офф. Спонсор показу «Інфлюцит». «Інфлюцит» – час перемагати застуду. І час би перемогти суперників. Здається, наші біатлоністи без «Інфлюциду» впоратись не можуть. Після 4 днів чемпіонату світу з біатлону збірна України без медалей і взагалі без шансів на п'єдестал. Напередодні у гонках переслідування найкращий результат показала Меркушина, яка фінішувала 8-ю. Золото у Німкені Дальмайер. У чоловіків не було рівних Фуркаду, підручний лише 14-й. А в суботу після спринту відбулось перемирення Фуркада із росіянином Шипуліним. Спортсмени потисли руки і забули старі образи. Українець Олексій Лень продовжує результативно грати в НБА. У матчі проти Х'юстону український центровий вийшов у стартовій п'ятірці, набрав 13 очок та зробив 8 підбирань. Щоправда, це не допомогло Фініксу, який був розгромлений суперником 133-102. Справжнім скандалом розпочалась зустріч тенісного кубку Федерації між США та Німеччиною. Господарі американці замість сучасного гімну Німеччини виконали слова з гімну Третього рейху. Німкені були шоковані та намагались перекричати співака, виконуючи правильну версію гімну. Капітан німецької збірної Рітнер зізнала, що ледве стримала сльози через інцидент. Американці вибачились за помилку. От тепер і німці зрозуміють, як це бути обріханим у нацизмі. Український футболіст Роман Зозуля, якого фани Райо Валікано звинуватили в нацизмі, здається, стає символом перемоги здорового глузду над ідіотизмом. Зозуля залишив Райо Валікано і вже відновив тренування в Бетісі, який час перейменувати на Зозуля Тім. Футболісти Бетіса на чергову гру чемпіонату проти Валенсії вийшли в футболках «Ми всі Зозулі». А президент Федерації футболу України Павелко запропонував Роману увійти у виконком ФФУ замість Томощука. Тим часом в київському «Динамо» пишуть свій героїчний роман. Роман Яремчук став героєм контрольної гри на зборі в Іспанії. Яремчука, який є однофамілцем колись знаменитого динамівця Івана Яремчука, награють на позиції нападника. І Рома відзначився 2 голами в ворота китайського Хебею. «Динамо» розгромило новачка китайської суперліги 5-0. В Китаю є шалені гроші, а в «Динамо» є шалена українська молодь. А коли ще ця молодь закохана, коханню нема перепони, його не можна загнати в часові проміжки. У Києві, не чекаючи 14 лютого, вже почали святкувати День закоханих. Провели найромантичніший забіг року. І тут Роман. Хай вас буде повно романів зі спортом, з коханими, з життям. Гарного понеділка! Вот сегодня для своего любимого буду выигрывать сердечко, медаль.
Майже 400 закоханих бігунів взяли участь у забігу, присвяченому Дню Святого Валентина. Зібрати разом у морозну погоду їх зуміло одне слово – любов. Любов до спорту і до своєї другої половинки. Благодарен всім тим, хто прийшов сьогодні, побоявся мороза, взяв своїх любимих половинок і потащив їх на мороз бігати. Учасники долали дистанції на вибір – у 4 або ж 8 кілометрів. Бігли як самостійно, так і в парі з коханою людиною. Дуже холодно, але взагалі добре. Холодно і скользко, але круто. Согріваєшся в процесі бігу. Греє любов, особливо після кілометра второго, отлично греє. На всіх учасників забігу на фініші очікували медалі, що символізують вічні почуття. А закохані дарували один одному заряд позитиву, обійми та поцілунки. Впечатление замечательное, несмотря на достаточно холодную погоду, теплая атмосфера и очень классно пробежались. Побольше бы таких мероприятий было бы вообще очень супер. Спонсор показу – Інфлюцид. Час перемагати застуду.